Дніпропетровський центр первинної медико-санітарної допомоги залишили без електроенергії. У двох амбулаторіях світла немає третю добу. Лікарі кажуть, викручуються як можуть. Акумулятори від апаратів електрокардіограми відносять на підзарядку до сусідніх закладів або ж і додому. З вакцинами складніше. Кожного ранку до амбулаторій, які залишилися без світла, підвозять необхідну кількість вакцин у переносних холодильниках. Зараз від мережі відключення амбулаторії номер 2 і 5. За словами головного лікаря Світлани Тихоненко, електроенергії центр позбавили за борги, які накопичились, поки місто жило без бюджету. Пані Світлана запевняє, прийому пацієнтів ці проблеми не заважають. Усе відбувається за графіком. Більш детально про ситуацію у Дніпропетровському центрі первинної медико-санітарної допомоги дивіться завтра. Ми чекаємо роз'яснень від постачальників. Проблема у нас произошла 29 марта, когда мы пришли утром на работу, у нас было отключено 3 амбулатории от света. Были отключены они за неуплату. 5 числа, когда мы точно так же пришли на работу, уже у нас 5 апреля было отключено уже 2 амбулатории. Мы написали письмо на директора спродажу Дніпрооблэнерго Федько. Просимо продовжити термін сплати боргу за використану електричну енергію до надання коштів з міського бюджету. Также нас никто не услышал, потому что 5 числа нас опять отключили. На сегодня света у нас нет. Медицинскую помощь оказываем мы в полном объеме. Жалоб пациентов за 2 дня у нас не было.